все головки, да. Угу. Полностью. Домин. До снарядов. До снарядов. Да, выкручиваешь, подставляете. Я понял. Ну да, да, да. Ну тогда они нормально не кидались. Да, це аккумуляторы до прицелів для ночного бачення. Угу. Все є. Зонтик не укривалось від дощу. Бачиш, точно. Тут вони гуляли по самому. А там бачиш далі. У них там ще одна замаскована позиція. Там стоять мотороллери, те, що ночі вони розвозили на позиціях. На мотороллерах розвозили? Так, за тим, що я опорився. Форма. Форма їхня. Стоїть. Цікавий бліндан. І даже тапок остався. Так, тапок перевірили все, там заходиш, там льоски для них зроблені. Поли закріплені назад на всі вихідні. Там нормально, там двері стали. Там двері, все тут. Далі ще одна, короче. Да. Там теж були там речі висні. Ага. Ще один тапок кинути. Це всередині позиція льошки їхні. Вон крилі трошки. Прилітає, блядь. Звідси. Забутий тайга. Детський. Детський називається спрей від комарів. Ну да. А десантура звідки? Ну, звідки у мене пару рюкзаків там з фамілією є. Да? І десь десантура, бо тільки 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 усюди стоять. Тільники їхні стоять, да? Скрізь. Ну, це нормально прокопали. Позиція не херовая, скажем так. Я вам сказав. Все нормально. Да. Там ще є письма російських дітей, зараз я в нас їх спитаюся, де вони їх діли. Ага. Там російський солдат повертається з перемогою додому, такі рисунки з Калінінграда, всяких положено на письмо, ага. Там вірш російському солдату.